Пластянки, скляні пляшки, поліетиленова плівка, різний непотріб – на берегах річок, у канавах, прямо біля будинків. Таку картину можна побачити у селі Колочава, що на Міжгірщині. Ну, баків нема, оце ж кидають туди, оце, в ту сторону. То як, то чи море, то й вивозити. Я, наприклад, маю вдома мішки собі, мішки забрав і пішов. Там вон йдуть. Уже біля хати вбивали. Як прийнято було з давніх давен, то всі викидали в річку. Як говорили наші дідо, баба, річка понесе. Але є рештки, які фактично не піддаються цьому ж чи спалюванню, чи десь якоїсь утилізації, то люди шукають собі місця, де такі місця, де звалище і самовільно створюють такі, як казати, місця, звозять то і, ну, є велика проблема, адже багато туристів, для них це незвично, особливо люди, які приїжджають з кордону, для них це дико. Крім того, що стихійні сміттєзвалища не естетичні, відлякують туристів, це ще й загроза навколишньому середовищу, що веде до екологічних проблем. Адже село Колочава – родзинка туристичної Міжгірщини у самому серці Національного природного парку Синевир. Це закон України прописує нам так, що робити якби сміттєзвалище на території національного парку заборонено законодавством, і є в нас така проблема, що його, якщо вивозити, то його за межі потрібно вивозити національного парку. Сміттєзвалище на території заповідника заборонено. Що робити? За 25 кілометрів має бути вивіз сміття. Нам треба як мінімум в Драгово сміття возити. Хто нас таке хороше туди прийме? Питання стоїть. Тобто тут болюча тема в тому, що в високогірних районах не налагоджено централізований вивіз сміття, його утилізацію і так далі, і тому подібне. Це є протестом людей, вже кидають, куди хочуть, бо так є, розглядаємо як протест. І розглядаємо ще плюс і менталітет. Сільський голова каже, раніше пластянки збирали та утилізовували в населеному пункті. Поставили нам прес, який розташували ми у парку. Там сортували, пресували і вже забирали люди готову продукцію. Та в тому році за зиму преси трошечки поламалися. А поки обладнання не полагодять, борються з порушниками екобалансу природи за допомогою штрафів. А це мінімум 1350 гривень. Так, того року складено 39 актів. А цього поки що жодного. Варто додати, стихійні сміттєзвалища не тільки у селі Колочава і не тільки на Міжгірщини. Непотріб можна побачити всюди на Закарпатті та й в Україні. Може, проблема все-таки в людях?